29 травня у школах, ліцеях та гімназіях пролунав останній дзвоник. Не минуло таке дійство і Чернівецьку загальноосвітню школу номер 8. Школярі, випускники, викладачі закладу завітали на таке свято у вишиванках. Це зробило офіційну подію дещо теплішою та патріотичнішою. Після того, як учні виконали гімн України та винесли державний прапор, до слова, він був переданий із зони АТО, викладачі вітали найкращих школярів, які представляли навчальний заклад на різних всеукраїнських та обласних конкурсах. Не обійшлося без привітань для випускників. Дуже пишається вихованцями своєї школи директор Чернівецької ЗОШ номер 8 Ірина Савчук, адже учні впродовж року приділяли увагу не тільки навчанню, а й допомозі українським військовим. Наші діти всі зусилля свої доклали для того, щоб допомогти нашим воїнам в АТО. Нам було зібрано більше 15 тисяч гривень на придбання тепловізора, на розмитнення реанімобіля. Ми збирали речі, ми збирали продукти. Ми навіть не рахували, скільки ми цього зібрали. Наші діти до вечора сиділи взимку, плели маскувальні костюми під назвою «Кікімера». Ними було сплетено 30 костюмів. Ну, якщо порахувати, вартість кожного з них 4,5 тисячі. Це робилося все з глибоким почуттям відданості і розуміння того, що відбувається там на Сході. Із 22 випускників школи двох медалістів вже запросили на навчання до Львівського національного технічного університету. Запрошення прийшло особисто від ректора. До двох наших випускників, медалістів, прийшло запрошення, персональне запрошення від ректора Львівського національного технічного університету. Дуже великий лист, я не могла його весь зачитати, але разом з тим там написано, що ви вже запрошені, вже запрошені і вже можете стати студентами нашого навчального закладу. Після того, як випускників привітали першокласники та викладачі, до вітальних слів приєдналися рідні. Батько 11-класниці Мирослав Миколайчук, а також колишній учень школи номер 8, розповів, що цей навчальний заклад для нього дуже особливий та дорогий. Я пригадав себе, коли був першокласником і вручав квіти 10 класу, де вчилась моя старша сестра. В цій школі я вчився, мій батько, це рідна школа. Різки, які ми висаджували, виросли і стали вищою школою. Також випускників попросили, аби вони не забували дорогу до школи, адже школа – це той дім, де було проведено найбільше часу. Я хочу, щоб учні цієї школи, так само, як я, заходили і розуміли, що ця школа є рідна. Тому що дуже багато знайомих прізвищ я чув на цій війниці, коли роздавали грамоти. Стосовно дітей, що вам побажати? Я хочу вам побажати, перш за все, такого чистого неба сьогодні. І широкої, чистої дороги. Випускники зізнаються, покидати рідні стіни важко. Дев'ятикласник Дмитро пояснює, тут все дуже рідне. Тож хлопець, не стримуючи емоцій, подякував тим, хто був завжди поруч. Страшно болить серце, коли прощаюся з школи, тому що останній дзвінок в моєму житті, більше такого не буде. В коледжі, куди я поступаю, там теж такого не буде. Не буде моїх рідних вчителів, моїх однокласників. Я, звісно, ще буду сюди вертатися, вітати всіх, але не буде того, як ми разом сидимо за парт, разом балуємося, ганяємо футбол, на фізкультуру разом ходимо, школу прогулюємо. Ну, на жаль, цього не буде. Дуже вдячний моєму класному керівнику. Вона мене дуже багато чого навчила. Я дуже їй вдячний. Я дуже вдячний своїм однокласникам, які зі мною дружили, які не залишали мене в міді. Я дуже вдячний нашому колективу, вчителів. Віримо, що кожен випускник знайде себе у житті. Головне, щоб над Україною було мирне небо. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.